употреблял долго, там это были разные наркотики и разные временные промежутки. То есть, ну, пытался сам бросить, бросал неоднократно, но все равно возвращался к проблеме и постоянно був алкоголь. Олег – не справжнє ім'я нашого героя. Ми спеціально його змінили, адже будь-яка інформація про підопічних центру конфіденційна. Хлопець погодився розповісти свою історію, бо вже на шляху до одужання. 8 місяців лікування і результат, так би мовити, на обличчя. Всі думки юнака не про гроші, котрі потрібно знайти на наркотики, а про власне щасливе майбутнє. Це такий круговорот, коли всі гроші виходять на наркотики. Ну, сколько бы их ни было, они все равно рано или поздно идут. Я как бы пересматриваю себя в своей прошлой жизни, в жизни сейчас, то есть, ну, думаю о будущем. Головна ціль юнака – власна родина і нормальне життя, якого не заперечує себе, власноручно позбавив раніше. Без наркотиків та алкоголю майбуття бачить кожен із підопічних центру соціально-психологічної реабілітації. Наразі лікування тут проходить 24 особи. Спосіб соціалізації нарко- та алкозалежних тут особливий. Хлопців та дівчат до нормального життя повертають за допомогою трудотерапії. Є корова, вони самі її випасають, самі її доють. Якщо вона телиться, то і приймають ці роди, будемо так казати. Вони все самі. І навіть буває часто густо, що городські хлопці, які ніколи нічого цього не робили, вони спокійно це роблять і їм навіть подобається. Клієнти центру не лише займаються тваринництвом, а й вирощують овочі. Ось усе, що залишилось від минулорічної власноруч зробленої консервації. Її, як і свіжий врожай, самі ж вихованці подають до столу, харчуються 4 рази. В раціоні завжди молочка від своїх же корів. Сьогодні на другий сніданок манка, а на обід макаронний суп, ячко, каша, м'ясний подливий. На свята у вихованців зазвичай особливе меню плюс особливі розваги. На території власними силами тут спорудили дискокімнату. Стробоскоп, лазер, неон. Тобто, я точно не можу сказати, що це, але воно крутиться світами так. Колонки, комп'ютер. Дискотеку з діджеєм та світовими ефектами тут проводять не просто так, а в лікувальних цілях. Вони вчаться віддихати трезво тут, як один із способів віддихати трезво. Вчаться танцювати, не употребляє алкоголь, наркотики. В центрі не просто навчають жити по-новому, а й за особливими правилами. Їх тут декілька. Не можна вступати в відносини між мальчиками і дівчатами. Агресії закон є так, ну, такий, от, що не можна ні словесну, ні фізичну агресію проявляти ні к людям, ні к животним. А головне, не можна залишати територію без попередження. Центр свободи своїх клієнтів не обмежує, покинути лікування можна у будь-який час. Тут не приховують, випадки трапляють. Адже, на жаль, вилікувати від залежності можна далеко не всіх. В середньому 30% людина проходить, може звільнитися, от, а решта все-таки повертається. Но справа в тому, що ті людини, які навіть з першого разу не проходять реабілітацію, як ми кажемо, вже зерно посіяно. Ось цей декор із долонь на стіні – це лише частина відбитків тих, хто подолав залежність і вийшов із реабілітаційного центру переможцем. Таких долонь, певні, у центрі може бути значно більше. Місця є, а лікування абсолютно безоплатне. Тому запрошують всіх, хто готовий поборотись з залежністю, просто приїхати, так, як це свого часу зробив Олег. Перше спілкування з психологом не залишило юнака байдужим. Він на впевненому шляху до видужання. До кінця ще далеко, зате попереду зовсім інше життя і постійна підтримка. Вони мають телефон і вони можуть звернутися. І я говорю, що їм будь-яке час суток я готова відійти від сім'ї і поговорити з кожним. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.